До нас прийшли представники департаменту культури разом з мером, з його прес-службою, дивитись наше приміщення з метою нас перевести в інше місце, а приміщення галереї використовувати для студії новин для мера. До 8 березня нам казали, що все спокійно, все нормально, сидіть, поки що ми не заїжджаємо. 8 березня ввечері нам було сказано, що 9-го у 2-й нам вже приїде машина, щоб нас вивозити на вулицю Єсеніна у школу Репіна, забирати все майно. Ми повинні вже зібратись, тобто ввечері 8-го, у 2-й годині 9-го вже все вивезти. Фондосховище, де знаходяться картини музейного зберігання основного фонду, плюс картини художників, які передали картини на зберігання галереї, що це залишається за нами. Було узгоджено, що вивозити щось і звільняти приміщення ми будемо після отримання офіційної бумаги від департаменту культури. Сьогодні департамент культури ніякої бумаги мені не було надано. Приїхали дві машини, приїхали чоловік 20 крепкої статури, щоб допомагати все вивозити. Директор департаменту культури сказав звільнити сьогодні все. Так завжди зі сховища? Ні, ну просто це срочно треба, сказали. А кому? Я не можу сказати, чого така терміновість. Я можу тільки сказати, що ми всі прийшли і всі працюємо, виносимо книжки. Тому що завтра, післязавтра вихідні дні. Тому ми допомагаємо бібліотекам. Ми не звільняємо сховище, ми звільняємо тільки сховище від книжок. Від книжок. А сховище галереї буде збережене? Так. Сюди був прильот, тут, ну, я думаю, вичищали територію, ну, не зараз, а після прильоту. Але галерея не працювала, не працює і зараз. Наскільки я знаю, ну, друзі-куратори, ми всі спілкуємося, і вони готують виставку для того, щоб тут щось трапилося вже за часів повномасштабної війни. Тому всі шанси на те, що щось буде, вони є. Проте тепер це вже під питанням.